Відремонтували два відділення – радіології та хіміотерапії – також в Прикарпатському обласному онкологічному центрі. Тепер перебування хворих з важкими онкологічними патологіями стане значно комфортнішим. Надія Семенкович – детальніше. Відділення радіології ремонтували 4 місяці, хіміотерапії – півроку. Розраховані вони на 80 хворих. Ще пахне свіжа фарба, але в палатах сяє чистотою постільна білизна, нові ліжка, зручні комфортні приміщення для процедур і санвузли, окремі дво- і одномісні бокси. Частину хворих, які потребують лікування, скажімо так, на тиждень або на 10 днів отримувати хіміотерапію, отримують тут у нас, в стаціонарі, а ті, що мають отримувати лікування, допустимо, на день-два, вони відповідно лягають в денний стаціонар. Найбільша мрія завідуючого відділенням радіології Юрія Вівчаренка – мати лінійний прискорювач. Адже в деяких областях України такий апарат вже є. Хотілося, щоб ми мали ще суперсучасний апарат – це лінійний прискорювач. Ми до цього, в принципі, готові. У нас є можливість провести або реконструкцію, або навіть прибудову приміщення під апарат. Стоїть питання про централізовану поставку з нашої держави, зокрема з Міністерства охорони здоров'я, тому що сучасний лінійний прискорювач коштує в межах 60-80 мільйонів гривень. Стараннями справжнього господаря онкологічного центру, заслуженого лікаря України Володимира Романчука, вже відремонтували кілька відділень. В планах ще чимало роботи. Хотілося б ще поновити дах, і ми вже вирішуємо ці питання. Надіюсь, буде позитивно. І хотілося б утеплення зробити, тому що це є економія палива, коли є утеплені приміщення. У нас таких приміщень ще є достатньо. Буквально ще є 7 приміщень, які би хотілося їх утеплити. Два оновлені відділення обійшлися в 1 мільйон гривень з бюджету і ще 200 тисяч за рахунок спонсорів. Вдячні також і депутатам Верховної Ради, що свідчать про те, що вихідці з нашого регіону, зокрема це Шкварилюк Володимир Васильович, Матвієнко Анатолій Сергійович, Довбенко, які поклопотали перед Кабінетом міністрів і нам виділили на устаткування, тобто крім ремонту, ще потрібно і устаткування, яке допоможе на ранніх стадіях діагностувати онкопатологію, в сумі 2 мільйони гривень. Зручно, затишно, комфортно. Для контингенту онкологічних хворих велике значення мають навіть стіни, де вони лікуються. Подяка добрим людям за добро.